Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Військовослужбовці Збройних сил Білорусі категорично відмовляються від участі у війні проти України. Про це повідомляє сайт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Призовна кампанія військовослужбовців запасу, яку розпочала білоруська влада, спричинила паніку серед населення. Фіксуються випадки виїзду за кордон співробітників поліції разом із сім'ями. Аби придушити протести військових, командування країни почало призначати на керівні посади в армії російських офіцерів. Почали прибувати офіцери нижчої та керівної ланки, які призначаються на посади в ЗС Білорусі. В окремих частинах поблизу Бреста відбуваються бунти. Військовослужбовці висловлюють своє небажання брати участь у війні проти України. Білоруські генерали, у яких ще залишилась совість і честь, прибираються. Адже вони, крім того, що не хочуть виконувати злочинні накази, так ще й говорять про те, що потрібно російську окупаційну армію гнати з Білорусі. Сам же білоруський диктатор все ще не визначився, яку лінію поведінки варто гнути. Про причини сумнівів політика телеграфу розповів військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов. На його думку, зараз Лукашенко перебуває ніби між молотом і ковадлом, адже тиск на нього відбувається з кількох сторін одночасно. По-перше, самі білоруси не дуже підтримують війну Росії проти України, і примус армії до участі у бойових діях може призвести до зворотнього, а саме революції та соціального вибуху у Білорусі. При цьому, каже Жданов, Лукашенко загрожує не просто усунення влади, а й фізичне знищення. З іншого боку, Путін, який, згідно з даними розвідки, теж готує фізичне усунення Лукашенка, говорить військовий експерт. Замах на життя білоруського диктатора може бути вигідним Кремлю, тому що за місяць війни Путін так і не дочекався конкретного наказу від Лукашенка до армії щодо наступу. Тим часом навіть самі російські окупанти масово влаштовують бунти. Втрата, яких завдає окупаційним військам РФ українське військо, продовжує підривати морально-психологічний стан противника. Частішують випадки відмови особового складу від участі у війні в Україні. За даними української розвідки, цього разу воювати відмовляються військовослужбовці 15-го мотострілецького полку ЗС РФ. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Російські окупанти з 15-го мотострілецького полку нині задіяні у бойових діях на Сумщині. В районах міста Суми активних бойових дій не проводив, продовжував перегрупування військ та виведення їх на територію РФ для відновлення боєздатності після отриманих втрат. За наявною інформацією, морально-психологічний стан особового складу вкрай низький. Так військовослужбовці 15-го мотострілецького полку відмовляються від участі у війні, підкреслили в Генштабі. Втрати, яких завдає окупаційним військам РФ українське військо, продовжує підривати морально-психологічний стан противника. Частішують випадки відмови особового складу від участі у війні в Україні. Також там зазначили, що не намагаються окупанти наступати також на Харківському напрямку. Там ворог продовжує блокувати Харків та обстрілює цивільну інфраструктуру. Ще одна проблема для противника – налагодження логістичного забезпечення військ. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!